Всім привіт! Презентуємо виробника інструментів, відомого у всьому світі, компанію Jekemy. Компанія спеціалізується в галузі досліджень, розробок і виробництва прецизійних викруток, плоскогубців, пінцетів і наборів інструментів для ремонту мобільних телефонів, комп'ютерів, ноутбуків та іншої дрібної побутової техніки. В асортименті виробника широкий вибір різноманітних інструментів та наборів для професійного і любительського використання. Набори Jekemy містять величезну кількість біт різної конфігурації, які рано чи пізно зможуть вам знадобитись. Перелік біт у кожному наборі зазначено на коробці. Комірки для біт намагнічені, що забезпечує надійне зберігання та зручне використання. Біти виготовлені з міцного сплаву з подвійним антикорозійним покриттям. Набори інструментів Jekemy містять біти, руків'я. Також в багатьох наборах є гнучкий подовжувач для відкручування гвинтів у важкодоступних місцях, а також інші допоміжні інструменти. Виробник пропонує набори з великими бітами 1,4 дюйма та з малими 4 мм. Для прецизійних робіт краще скористатись викруткою з маленькими бітами, а для більшості побутових робіт підійде викрутка з великими. Набори для ремонту електроніки містять спеціалізовані інструменти, лопатки для розбирання гаджетів, різноманітні пінцети, гострий ніж, антистатичний браслет та всі інші необхідні інструменти. Набір біт, форми руків'я та подовжувача обумовлені задачами, для яких вони призначені. Набори викруток для ремонту телефонів, як правило, містять біти типу зірка, пенталоп або стар. Комплект інструментів для обслуговування телекомунікаційних мереж містить все необхідне: мультиметр, тестер кабеля, інструмент для розшивання кабелю, електричний паяльник, викрутки, кусачки, довгогубці, ну і звичайно обжимний інструмент. Легкий та міцний магнітний браслет надійно утримує гвинти, шурупи, шайби, цвяхи, свердла та інші дрібні залізні предмети. Його зовнішня частина виготовлена з міцного зносостійкого матеріалу, а регульований механізм дозволяє надійно закріпити його на руці. Дякуємо вам за увагу! Купуйте якісний інструмент в магазині Мастерам.